ми зібралися з трагічної події. Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина, Сокура Валерія Петровича. Сумно від того, що білими лебенями в небеса відлітають найкращі. Цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Валерій Петрович служив солдатом, кулеметником 1-го стрілецького відділення, 1-го стрілецького взводу, 2-ї стрілецької роти, 1-го стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув 25 січня 2023 року в Донецькій області під час виконання бойового завдання. Залишився вірним присязі, беручи участь в обороні держави та стримуючи збройні агресії Російської Федерації. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Валерія Петровича. Сьогодні ми зібралися, аби попрощатися та провести останню дорогу нашого героя. Герой, який залишив свою домівку, залишив свою маму, доньок, дружину і пішов захищати нас з вами. Захищати та боротися за вільну незалежну Україну. Але заплатив, на жаль, найвищу ціну. Він віддав своє життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про подвиг нашого героя ми повинні пронести через все своє життя та передавати нашому поколінню. Слава Україні! Героям слава! Родина присутня, прийміть найщиріше співчуття, страти дійсно героя, нашого смілянина Валерія Петровича, який віддав найцінніше – це життя. Захищаючи наше місто, нашу країну від агресора, прекрасний сім'янин, прекрасний господар. Вічна пам'ять Валерію Петровичу. Герої не вмирають, герої будуть жити вічно. Слава Україні! Героям слава! Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. До молитви запрошується священнослужитель міста, військовий капелан, отець Богдан та священнослужитель Білоцільської територіальної громади, отець Іван. Благословене Бог наш завжди нині посечас і на віки віки. Сьогодні ми знов із жалобою, з плачем на очах проводжаємо в останню дорогу новоприставленого воїна, героя Валерія, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Це є трагедія для нас, особливо трагедія для близьких, особливо для сім'ї, для мами, для жінки, для діточок, тому що вони в розпачі. А ми розуміємо, що на сході України там дуже важко, там настоящий ад. Там наші воїни якраз тримають ту навалу яничар, які прийшли на нашу землю, які нищать наш український народ.
не дають нам жити. Ми бачимо вже скільки поховань в нашому місті. Це є біль для всіх нас, для української нації. Для воїна-героя Валерія він зробив все у своєму житті. Він пішов і захищав свою землю, захищав свою родину, сім'ю від ворога-окупанта. Він віддав найцінніше те, що в нього є – життя. І сьогодні ми в молитвах молилися за вічний спокій новоприставленого воїна-героя Валерія, щоб він знайшов спокій, щоб приєднався до небесної ангельської воїнства, які вже там перебувають. Настала хвилина востаннє попрощатися з цокором Валерієм Петровичем.